Отже, побудова кодів блоку. Гоппа, Валерій Денисович Гоппа – це, можна сказати, радянський фахівець теорії інформації і кодування. Народився в Кропивницькому, до речі, так що наш радянський. Це приємно. І він в 70-му році в, мабуть, основному радянському журналі, який стосувався теорії кодування, він називався «Проблеми передачі інформації», опублікував таку скромну замітку, яка потім, можна сказати, дуже сильно вплинула на подальший розвиток і теорії кодування, і криптографії також. Про коди Гоппа можна розповідати, заходячи з різних боків. Один з способів – це зайти з боку алгебраїчної геометрії. Я не буду цього робити. Наш улюблений спосіб. А? Наш улюблений спосіб. Не будемо цього робити. Зайдемо трошки скромніше з боку просто многочленів на скінченним боку. Отже, насправді оригінальне значення Гоппи, воно є чи не найкращим. Так? Тобто, якщо хочеться почитати, так би мовити, якесь перше джерело, то, мабуть, оригінальна стаття Гоппи 70-го року – це найкраще джерело. Там все дуже чітко і просто написано. Правда, дуже, так мовити, стисло. Це ж стаття все-таки, не підручник. У нас будуть фактично ті ж самі параметри, які були раніше. Тобто буде поле FO. Так. Поле U просте. У стану моменту Q стане двійкою, але в загальному випадку Q дорівнює просте. N це буде у нас довжина коду. Довжина коду. Ще буде такий параметр, як M. M це натуральне число. Число і буде розглядатися поле. Якесь фіксоване розширення степені M поля Q. Поля Q. Так, тобто ми вважаємо, що ми це розширення зафіксували, наприклад, зафіксувавши деякий незвідний многочлен степені M над FQ. Так. Тепер, власне, чим визначається код Гоппа? Код Гоппа визначається двома параметрами. Перший параметр – це набір елементів над ось цим розширенням. Тобто розглядається така множина L, яка складається із N елементів альфа-1 і так далі альфа-1. Це елементи із розширення SQ степені M. Це перший параметр, який визначає код Гоппа. І другий параметр – це многочлен Z від Z. А многочлен степеня T, тобто ми його записуємо як G0, G1Z, G1Z і так далі, плюс GT, Z степеня T. Значить, це многочлен степеня T над також розширенням на дискупом Z, так званий многочлен Гоппа. Так. Він такий, що жоден з обраних скалярів альфа-1, альфа-n не є його корінь. Тобто G від альфа-i це не нуль для всіх i від одинички до n. Це два параметри, які визначають длинний код Гоппа. Ці параметри, очевидно, зв'язані між собою. Їх треба вибирати якось синхронно. Це множина степені t і n
полярні розширення, котрі не є коренями цього розширення. А коефіцієнти саме з розширення? Так, це розширення. Іншими словами, кожен коефіцієнт в собі приховує m скалярів з початкового поля. Ну, якщо задавати елементи розширення, традиційно, як вектори, вектори дуже не. А як будується сам код? Значить, сам код визначається так. Значить, спочатку ми визначимо зараз ще один числен. Верніше, не одинного члена, а m мишлені зараз ми визначимо. А саме, оскільки у нас жоден з скалярів альфа 1 альфа n не є коренем многочлена g z, так? То за теоремою Безу це означає, що многочлени g від z і z мінус альфа і взаємно прості, а отже ми маємо право стверджувати, що існують многочлени P1 від Z і так далі, Pn від Z теж над нашим розширенням. Такі. Вибачте, можна ще раз? Да. Які многочлени прості? G від Z і Z мінус альфа. Зараз я це повторю. Фактично зараз це повторю. Отже, існують многочлени P1 і Pn, P1 і так далі Pn над розширеним полем, такі, що, ну я напишу для ітого, тобто Pi від Z помножити на Z мінус альфа і, це конкурентне одиниці помовлю G від Z. Ну, іншими словами, фактично ці многочлени є оберненими до многочлен таїти є оберненим до z мінус альфа і у фактор кільці fqm від z профакторизувати по ідеалу породженому g від z. Ну, тут все-таки, як би ми не хотіли, але вуха логарічної геометрії виростає. Я обіцяв, що їх може не буде, але природа кода саме з логарічної геометрії. Так. Значить, ці многочлени вони знаходяться за допомогою так званого розширеного алгоритму Євкліда. Так, коли ми маємо два окремо прості многочлени, ми можемо подати многочлен одиничка як лінійну комбінацію цих взаємопростих многочленів. В даному випадку в якості вхідних взаємопростих беруться g від z та z мінус альфа і. Коли ми подаємо одиничку лінійну комбінацію, то оцей pi це і буде якраз коефіцієнт при z мінус лямбда і. Ось і все. Ну, стандартна задача з лекторії, ну, лекторії це все ж таки з комутативної алгебри, скоріше. Значить, саме головне, що всі ці многочлени коректно визначені, вони однозначно будуються за нашими альфами і за нашим G. Всі вони є. Ось. І я буду вживати позначення, ну, на всякий випадок я запишу, що Kp від Z це те саме, що Z мінус альфа і в мінус першому, або навіть одиничка поділити на Z мінус альфа і. Я під цим записом маю на увазі, що це все обертання береться по модулю G від Z. Щоб не писати там по модулю, просто такі скорочені позначення. Так от, позначення. Код Гопта. Гамма L G. Це. Глубина
імена всіх таких ректорів – це із енвірного простору на ФК, для яких лінійна комбінація вигляду сума по і від одинички до n – це іти на каїти від z конкурентна нулю по модулю z від z. По модулю z від z. У нас є набір скалярів, є многочлен, по цих многочленах, по цьому многочлену побудували ще n многочленів, і тепер нас цікавлять всі лінійні комбінації цих многочленів, які діляться на z від z. Що значить? Брати нулю по модулю многочлена, це означає, що оця лінійна комбінація буде дивитися на z. Це елементи нашого кодеку. Це вектори вибраного простору на d. Значить, що можна тепер сказати? Ну, перше, що довжина нашого ходу, то зрозуміло, яка. Пам'ятаєте, ми повинні були, коли ми говоримо про код, ми повинні були сказати про три головні параметри. Довжина коду, його розмірність і відстань коду. Так? Значить, довжина гамма LZ. Це n. Ну, це кількість ось цих скалярів, які ми обрали на початку. L. Що? Довжина гамма L вже. Гамма L, так. Це ради определення G, равно RG, множество, там сума C і тепер вектораж. Ну, тут це мається на увазі, що це вектор з координатами С1 і так далі, С1. Тобто це множина векторів, кожен з яких має координати С1, С1, які задовольняють умови. Лінійна комбінація наших многочленів з коефіцієнтом якраз С1, С1, це буде многочлен, що ділиться на жені. А насправді зазначення, ну, очевидно, да, що це буде саме підпростір, так? Ну так. Да. Сума векторів, які підходять, звичайно, буде теж підходить, тому що сума многочленів, які ділиться на G, знову ділиться на G. Так, тобто те, що це лінійний код, це ясно зазначення. Значить, його довжина n, яка його розмірність? Насправді, на розмірність у нас є тільки оцінка. Тут така особливість. Ми не можемо однозначно сказати, якою вона буде, але ми можемо її оцінити. Так, значить, давайте позначимо. К – це розмірність коду. Опа. Має місце така теорема, що, яка каже, що ця розмірність більше рівна, ніж n відняти mt. n відняти mt. Значить, n ми знаємо, це вихід. Це довжина, m це степінь розширення, а t це степінь члена групи. Така от і результат. Ну, звідки він береться? Насправді це досить проста теорема. Це така елементарна лінійна алгебра. Треба просто взяти оцю умову, так? І пригадати, що многочлени PIT в нас беруться над полем FQM. FQ степені. Я там не скрізь коректно пишу, тут треба було якусь степені написати. Тобто кожен в коефіцієнті цього многочлена насправді
Це m, m скалярів з початкового поля. Якщо розглядати оцю умову як систему лінійних рівнянь над FQ, то вона насправді буде системою від n невідомих, а рівнянь тут буде mt. Тому що степінь t, всі коефіцієнти треба прирівняти для кожного степеня, і для кожного степеня у нас m коефіцієнтів початкового поля. Ну і однорідна система лінійних рівнянь, яка має n невідомих і mt рівнянь, вона насправді має підпростий розв'язків, який не менший, ніж n мінус mt. Ну, зокрема, ця нерівність каже, що трохи каже про те, які треба брати початкові параметри, щоб виходило щось не нульове. Нульовий код нас не цікавить, звичайно. Так, це те, що стосується розмірності. Тепер, що стосується відстані, тобто властивості виправляти помилки. Нагадаю, що чим більше відстань, тим більше помилок виправляє код. Значить, це наступна теорема. Наша, так, ви можете позначити, що де кандидат відстань коду блокти. І має місце така теорема, яка каже, що d насправді більше рівне, ніж t плюс 1. Тобто, насправді, ми бачимо, що є така доволі велика взаємозалежність тих параметрів, які ми обрали на самого початку. Ну, той степінь мого члена Т, да, чим він більший, тим більша відстань і тим більше помилок зможе виправляти наш код. Але чим більший мого член, чим менше шансів зібрати багато некоренів цього многочлена. А це означає, що в нас менший простір для фантазії ось тут. Так, це не означає, що кодів Гоппа не існує, вони чудово існує. Просто я повторюю, що ці теореми кажуть, що дуже обережно треба підходити до вибору цих параметрів. Про конкретні вибір параметрів вже наступного разу, коли буде система матрицей. Ось. Ну це, мабуть, все, що я хотів сказати в загальному випадку.